ми розробляємо плани, проекти інвестиційні і заходи з метою скоротити нерозпоживання в місті, скоротити нерозпоживання в кожному секторі. В секторі будівель, транспортними засобами муніципальними міста, в секторі житлових будинків мешканців і за можливості також, щоб сфера озеленення, якщо тут є присутність цієї сфери, щоб проекти в реалізації по покращенню зеленої зони міста також допомогли нам скоротити викиди СО2. Найбільш реальну економію використання блакитного палива представники проєкту бачать у сфері теплопостачання. Планується встановлення декількох твердопаливних котлів, а саме на ЦТП по проспекту Миру та вулиці Свободи. Також планується встановлення когенераційної установки на котельні по вулиці Північній та переведення газових котлів на твердопаливні котли на вулиці Хотовицького. Щоб зменшити шкідливі викиди в атмосферу, проєктанти запропонували придбати біодизельні автобуси. Та головний інженер електротрансу вважає це занадто дорогим задоволенням. Його вартість середнього складає 3,5 мільйона. Це було до підвищення курсу валюти. Тобто на сьогоднішній день, виходить, може навіть і більше. Тому запропонував інший варіант. Основний напрямок – це ми хочемо дійсно тягової підстанції, прополку вулиці 41 шосе і нового Толстого, і будівництво залізних кишені. Ну і так само залізних кишені і місця для парковок. Такі програми потребують чималих грошових вливань, тому проєктанти та місцева влада вивчають фінансові можливості міста. Однак, щоб мати змогу залучати кошти, потрібно розробити бізнес-план. Це документ, який потребує фахового підходу. Залучення фахівців буде коштувати місту достатньо значні кошти, але в рамках реалізації нашого проєкту є можливість надати вам допомогу цьому, власне, за рахунок фінансування технічної допомоги, тобто безкоштовно для міста. Тому ми сподіваємося, що ви цією можливістю скористаєтеся. Надія Білова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.